Нет. Я чула, але не собираюсь собирати. Ні, немає. І не думаю її робити. А чому? Я вважаю, що вона не понадобиться. Це щоб якась ситуація, що треба швидко удочки зматувати. Не знаю я, чесно, нема такого. Ага, ви просто про це не думали? Да. Чи вважаєте, що ні, я колись думав, що треба зібрати там і, ну, наприклад, і муки, скільки щоб було, що як незвичайно там щось коснеться, так щоб кудись ховатися там чи що. Ну я живу в селі, так що це я за це розказую. От, ото таке. Це продумав, а не знаю я. Більше нічого я не скажу. Документи, гроші, це знаходиться зразу, що хоп, схватив, відтекти можна. І куди біжать з цим чемоданчиком? А куди з ним біжать? Тобто ви і не плануєте його збирати, ні, нічого? Ні. Не вважаєте за потрібне? Ні. Я чув, ну не знаю, що збирати. Якщо мені розкажуть, я це зроблю. Я вже старий, мені майже 80. Я пройшов і армію в свій час, так що я в курсі справи. Та ще й колишній працівник міліції, то що це таке, чи цей чемоданчик, я прекрасно розумію. Зміна білизни. Ну, все для особистої гігієни, ну, все там, чи більшість обов'язково там, ну, все необхідне, так, як можна було користуватися на кожний день. Ну, і в тому числі там доби на дві сухий пайок. У мене два зяті, син, вони готують. Якось не думала за це. А ви? Теж немає. Ну, якби немає потреби. Ну, не знаю, накалювати не хочеться. Буде, що буде. Мій брат подивився дуже багато відео стосовно, як її збирати, що збирати. І взагалі, що їй треба, вже про неї думати. От, але ми поки готуємо її потрошку. Ще не зібрали остаточно. Це документи, вода, також сухпайок. Якісь сухі перекуси, що були на перший час, медикаменти також важливі, які саме важливі для тебе. Також, мабуть, якщо є якісь рецепти, щоб були ліки, також потрібно взяти, тому що їх важко дістати буде. Я для себе, я тримаю документи на поготові, також думаю, що де в мене лежить, я не ховаю речі. Там. Я думаю про це, але ні, чесно, не збираю. Конечно. І навіть збираємося вже збирати тривожну валізку, документики так. Муж каже, пару банок консервів треба бросити, сухариків насушити, ну, десь так. Ну, я думаю, це нам не понадобиться, будемо сподіватися.